Фармадол. Забудь про головний біль. Скажіть, будь ласка, ваша особиста думка, а що трапилося з Шольцем, що просто після телефонної розмови відразу посипалися новини, що українцям постачатимуть і патріоти, і мардери, і, можливо, з'явиться новина, що і леопарди відправлять? Можливо, відправлять. Ну, Шольц, ми ж бачимо, як він протягом 2022 року постійно відмовлявся постачати в Україні якусь дійсно потужну зброю. Панцергаубиць 2000 ми також чекали не один день та не один тиждень, та місяць фактично. Але все ж таки ми їх отримали та отримуємо і надалі. Німеччина, вона дуже повільно у прийнятті своїх рішень. Вона дуже повільна. Чому? Тому що там присутнє серйозне проросійське лобі, яке продовжує діяти досі. Воно присутнє як в політичному полі, так і в бізнес-полі, в навіть загальносоціальному полі, так, знову ж таки, як якісь там групи активістів і все таке інше, які також мають якийсь стосунок, наприклад, до такої партії, як «Альтернатива для Німеччини». Ось навіть нещодавно ми могли спостерігати майже восени 2022-го, як представники «Альтернативи для Німеччини» навіть заколот готували для того, щоб в Бундестазі замінити владу. Отже, там насправді не все так просто, і Олаф Шольц намагається між всіма цими пулами, які також мають свій вплив, якось маневрувати. Але зараз ми знаходимося саме у тому положенні, в тій диспозиції, коли якесь маневрування, воно вже недоречне. Тому і Німеччина починає приймати більше якісь рішучі дії для того, щоб допомагати Україні саме в боротьбі з Російською Федерацією. От більш того, вона постійно знаходиться, не забуваємо, в контакті з своїми партнерами, США, знову ж таки, а США вже продемонстрували. Ми надали ЗРК «Петріот». Що може бути крутіше, аніж ЗРК «Петріот»? Хоча ми також не були готові їх надавати. Ну, F-16 і можливо. Ну, скажімо так, F-16 можливо, але для F-16 потрібні відповідні умови, які повинні готуватися. Це не також не одного дня, тижня та місяця взагалі. Передача цієї зброї та підготовка, відповідно, як персоналу, так і пілотів. Тому всі дуже добре розуміють, що F-16 ми отримуємо. Але коли це буде, 2023 чи 2024, ось найголовніше питання. А те, що отримуємо, то це так. Ну, власне, пан Олександр, знаєте, коли США оголосили про передачу єдиного «Петріот», я такий трошки був скептичний, тому що, ну, «Петріот» хороша, дорога штука, якісна, новітня, ну, але один «Петріот» в полі не воїн. Але бачимо вже, і Німеччина передає, і я сподіваюся, ми перед вами казали, що Дмитро Кулеба казав, очікуйте, в 23-му році буде та зброя, яка нам потрібна, яку ми не встигли отримати в 22-му році. Якщо говорити, звісно ж, про заяву Кирила, яку потім підтримав Путін на сайті Кремля, оголошено про перемир'я. Пане Олександр, це от перемир'я 6 на 7 січня. Кому воно потрібно, для чого воно заявлено і які першочергові цілі, на вашу думку, мало оголошення цього припинення вогню від окупанта на нашій території? Я не розумію, чому саме з 6 на 7, чому не з 24 на 25, або з 31 на 1, вони про це перемир'я говорили. Тому це ми повинні розуміти, що окрім усіх інших, там є низка усіх їх наративів, є і головний, це нав'язування все ж таки ось своїх цих релігійної пропаганди все ж таки. Але є й інші аспекти. Ну, по-перше, 36 годин – це все ж таки час, за який можливо реалізувати передислокацію та перегрупування деяких підрозділів в передовій операційній зоні. 36 годин – це достатньо, щоб зробити як мінімум добовий запас боєприпасів для артилерії та не тільки. Для того, щоб наступні 24-48 годин реалізовувати по тому чи іншому вузькому напрямку фронту тактику вогневого валу.
А також за ці 36 годин можна реалізувати десятки, а мабуть і більше, провокацій з обстрілами населених пунктів, міст, селищ, які знаходяться на тимчасово окупованій території, та в цьому звинуватити Збройні Сили України. Ось бачите, ми такі всі миротворці, ми за мир, а вони обстрілюють та вбивають своїх же громадян, не притримуючись цього перемир'я. Ми це бачили з 2014 року, і жодне перемир'я, яке об'являли з 2014 року на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей, воно не протрималось довше лічених годин, а то й хвилин. Отже, фактично це перемир'я, це в першу чергу провокація, масштабна провокація, яку намагалися зробити в Кремлі, але ми вже на ці провокації, як то кажуть, не витягнемося.